Що стосується передвиборчої кампанії, були прецеденти, коли є досвід співпраці із, як із мерією, так і з радою, ми також взаємодіємо із районом. Щодо порушень, які виникають при виставленні палаток, при тих передвиборних ситуаціях, які виникають. Якщо порушується правила, якщо порушується громадський порядок, якщо відбувається або неконтрольована ситуація може бути, якщо є така інформація, або бачите, теж саме прохання негайно телефонувати. Хочу також зауважити, що працівники міліції вони не можуть втручатися, або якщо, наприклад, палатка знаходиться не в визначеному місці, впливати на її переміщення. Ми, як працівники міліції, несемо відповідальність за охорону громадського порядку. Тому злагоджені дії, певні виконання яких воно призведе до підтримання порядку. Тобто несемо службу і завжди готові відреагувати на ті події, які виникають.